Я не гадав, що мусимо збиратись на війну. Розриви мін та вої сірен зруйнують тиш нічну. І по землі моїй пройдеться окупант, тягнучи нас в руський ад. Ось так наші хлопці на передовій підтримують бойовий дух. Автор і виконавець Ігор каже, його історія дуже проста. Коли почалася війна, пішов до тероборони і зараз захищає Україну в її лавах. А власні пісні почав писати вже на фронті. Почав трохи писати пісні. Моїм братам вони дуже сподобаються. Це там почали писати? Так, почав там. Так, виконував чужі пісні. А коли треба було знімати стрес, почав писати свої пісні. Ну, дуже, на мій погляд, виходить. Поки у доробку Ігоря три композиції, проте всі – хіти. Принаймні для тих, з ким він боронить нашу землю. Хлопцям сподобається. Це ж їхнє життя, це моє життя. Стараюсь передавати ті емоції, що почуваю, вони їм теж дуже близькі. Під гітару на передовій заспіваєш нечасто. Записує на диктофон, а потім, коли є можливість, виконує. Ігор повернувся з передової у короткострокову відпустку і заспівав і для нас, і для наших глядачів. Віримо у наших захисників, адже вони не лише міцні, а й талановиті. Тероборона нас з'єднала на війні. Тримаємо рубежі, будуємо бліндажі. Та не питайте нас, коли кінець війни. Тримайтесь міцно.